Від часу вбивства минуло 3 місяці. Справу розслідує кілька десятків правоохоронців. Тривалі судово-медичні експертизи та 3 версії злочину – вбивство на побутовому ґрунті, з корисливих мотивів і, насамкінець, вбивство через професійну діяльність. Чи просунулося слідство від березня хоч на міліметр? Про це ми запитуємо у начальника управління МВС у Хмельницькій області. Розкриття вбивства головного редактора Нетішинської газети «Нетішинський вісник» перебуває в мене на особистому контролі. Створена слідча оперативна група з числа досвідчених працівників як карного розшуку, так і слідчих підрозділів. Є декілька версій, над якими ми працюємо, і є в мене сьогодні підстави вважати на те, що найкоротший термін часу вказане вбивство буде розкрите. Поки українська міліція розслідує, російські журналісти вже винесли свій вердикт. Мовляв, в Україні вбивство журналістів не виняток, а закономірність. Ні дня не проходить, щоб на Україні не гибли люди, не просто не согласні з діючим режимом, а чесно заявляючи о своїй позиції. Не росіянам, звичайно, не нашим російським колегам говорити би про такі речі. Тому що коли ув'язують просто загибель за нез'ясованих обставин кількох людей, які просто належать до журналістської професії, ну, ви знаєте, це просто свідома, спеціальна така пропагандистська акція. У самій Росії незаангажованих представників четвертої влади не надто поважають. Ось кілька тільки найгучніших подій. У березні 1995 року вбито телеведучого та першого генерального директора ОРТ Влада Лістєва. За 5 років і знову ж таки у березні дивна авіакатастрофа, що забрала життя політичного оглядача Артема Боровика. Кореспондент займався збором засекречених біографічних даних про Володимира Путіна. У 2006-му у ліфті будинку застрелили відому журналістку та правозахисницю Анну Політковську. Загалом же, починаючи з 1991 року, у Росії вбили більше як 300 журналістів. Мені здається, що наші люди вже досить досвідчені для того, щоб відділити зерно від полови, щоб розібратися в цих ситуаціях, щоб ніколи не ставити поряд такі світлі імена, скажімо, як Ольга Мороз. І такі, як на мене, темні постаті, як Бузина чи Калашников. Це заслужений журналіст України Світлана Кабачинська, близька знайома вбитої нетішинської журналістки Ольги Мороз. Називає загиблу надзвичайно світлою людиною та вважає, громадськість має постійно контролювати хід розслідування справи. Хотілося, щоб усі місцеві засоби масової інформації, вибачте, щодня смикали нашу міліцію, запитуючи, як просувається слідство у справі Ольги Мороз. Тепер, коли українське суспільство пережило революцію гідності, до роботи журналістів особлива увага, як зрештою і до роботи міліції. Тож є надія, що справа про вбивство Ольги Мороз не перетвориться на так званий висяк. Світлана Русіна, Юрій Чорний, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.